Доброго ранку, шановні підписники, друзі. Сьогодні у нас 30 липня 2026 року. Зібралися рано вранці до роботи, так швиденько пробігти лісом і побачити, що сьогодні в нас приготував наша місцевість. Приготувала нам. І одразу ми, трошки пройшовши, побачили отакого грибочка. Дивіться, яка краса. Білий дубовий, заховався. А він такий білий, насправді білий, дивіться, білого кольору. Просто класика. Ну, це білий дубовий, в кінці липня. Дуже-дуже доречно. Просто якийсь екземплярчик ми його викрутимо. Обережно викрутимо і подивимось на тебе. Красунчик. Так, ямочку ми акуратно приховаємо. Ну, а грибочка ми роздивимося і порадіємо. Перші знахідці кінця липня у нас на Київщині. Так що сподіваємося сьогодні знайти щось цікаве ще. Ось сонечко тільки пробивається, бачите, скрізь дерева. 6 ранку зараз. І продовжуючи прогулянку, ми потрапляємо на галявину, де росте отакий ще один вид булетових грибів. Це в нас дубовик. Ліково-бурий. Дуже красивий, да? Так навіть відливає шапинка цими кольорами. І цей гриб так само, якщо його вилучимо зараз, ямку замаскуємо, ми роздивимося грибочок ліково-бурий. Ви знаєте, цей грибок дуже цікавий. І вони всі збирають. Він трошки такий, у нього колір дуже дивний, можна сказати, да? Але ми вже пробували неоднократно збирати їх і дуже-дуже вони смачні, між іншим в консервованому вигляді нам дуже сподобалося. Так що, хто буде збирати чи натрапляти на такі гриби, звертайте увагу. Дубовик, красавець, оливково-бурий. Ранішнє сонце, воно так б'є по траві, так, і дуже складно щось розгледіти, бо коли зверху сонце світить, це одне, а коли на косу, отак, це тоді ускладнює наші пошуки. Але тим не менш ми натрапили на отакого красивого просто велетня. Дивіться. І він красунчик, дивіться. Так. Шапинку так нахилив. Такий в роздумах. Такий, да? Білий, дубовий в роздумах. Хочеться з усіх боків його розгледіти. Тому що він такий чистенький, акуратний. Ну що, білий грибочок. Липневий, білий, дубовий. Акуратно виділення гриба і бачимо, що такий красивий, фігурний, білий, дубовий, красива форма. Знак питання, чи ще є гриби, друзі мої, чи нема. Знак питання задає нам оцей білий дубовий гриб. Ну, подивимось. На знак питання, який нам поставив попередній наш грибочок, ми маємо відповідь. Тут неподалік нього ще один. Він більш такий класичний, стрімкий. Білий дубовий. Так. Ну що, спробуємо також його взяти і акуратно зірвати. Ось він який.
також красивий, стрункий і досить якісний гриб. Білий дубовий липень. Ось який у нас сонце ранішне просто валить. І тут на контрсонці, на контрсвітлі ми знаходимо отакого грибочка. Дивіться, подивимось, хто це в нас. Це в нас підберезник. Красивенний підберезник. Ну, як приємно. Ранішня зустріч. Шукаємо далі. Продовжуючи нашу прогулянку ранішну, ми знайшли, оце бачите, рижики. Це ранішнє сонечко, таке рожеве. Нам підсвітили кілька рижиків. Рижики це взагалі вони, давайте подивимось на них, ой, які красиві. Це пластинчаті гриби, от сонечко підсвічує, дивіться. Пластинчаті гриби відносяться до роду молочників. І коли зрізаєш їх, давайте спробуємо зараз зрізати його. Коли ми зрізаємо, бачите, отакий яскравий помаранчевий колір і починає виділятися таке молочко з ніжки. Дуже красивий гриб. Власне, красивий він кольором таким, бачите, який помаранчевий такий, дуже яскравий. Ну і ці гриби, вони відносяться взагалі до вищої категорії грибів і смакові якості відмінні. Тому варто, хто знайде, не минайте ці грибочки, а збирайте. Вони дуже-дуже красиві і смачні. Ну, рижики вони більше восени зустрічаються, але є і ось літній варіант цих грибів, які ми зараз розглядаємо. Дякуємо за таку знахідку, дуже яскраво. А ось іще один рижик. Він більший, такий знатний. Такий. Ого! Дуже красивий. Давайте також спробуємо його підрізати і подивитися, який він буде у нас на зрізі. Опс! Оце, бачите, яка краса. І ніжка, яка залишилася, дивіться, яка вона в землі залишилася. Ми закриємо цю ямку. А цього рижика, звісно, заберемо. Рижики в липні. А ось з листяного лісу ми переміщуємося до таких соснових посадочок. Бачите, яка краса, і ранішнє сонце підсвічує цю нашу панораму. І тут на узбіччі цього гаю соснового нам зустрівся, дивіться, маслюк. Липневий маслюк. Ну, про що це? Це про те, що у липні можна зустріти практично всі види грибів, які і восени зустрічаються, і навесні. В липні вони всі якості, будемо так, перетинаються ці два періоди. Весняно-літній і літньо-осінній. Маслюки в липневому лісі. Оце наш ранішній липневий ліс. І можна відчути різницю між весняним лісом і отаким липневим літнім лісом. Не чутно пташок. Якби ми були в травні, або на початку червня, як ми вже з вами подорожували, то неможливо навіть говорити, тому перебиваєте цей спів пташок, просто він
глушить наші ці оповідання про гриби. А зараз тиша, тиша, тиша. Тиша, тиша. І тільки гриби. Ось ви бачите, ми знайшли один грибок. Це вже в нас сироїжка. Сироїжка, вона такого сіро-зеленого кольору. Досить така красивенька. Бачите? Сироїжки, їх багато зараз тут. Якщо пройтися, то цілі галявини можна тут зібрати кошика сироїжок. Ну, але це не сьогодні наша мета збирати багато різних грибів. Нас цікавить просто факт їх наявності і досліджуємо, які гриби у нас в липні бувають. О, бачите, сіра сироїжка тут у нас в достатній кількості є. Так що хто любить сироїжки, вони смачні, їх треба просто збирати, вони крихкі трошки, да? Тому оці грибочки сироїжкові треба почастувати обов'язково. Тут зовсім на сусідній галявині ми бачимо сироїжки отакого червоного кольору. Ну, треба червоні сироїжки спробувати на смак, щоб вони не гірчили, бо якщо вони гірчать, то їх їсти не варто, тому що вони приємного смаку. Просто відламати шматочок і пожувати, і відчуєте. Якщо вони гіркі, то брати не варто, але якщо є нормальний, можна взяти. Буває таке, що два грибочка недалеко, а різні вони. Один їстивний, а другий такий не смачний. Сироїжка рожева. А ось іще один маслючок. Це вже маленький такий, пружненький маслюк. Дивіться, подивимось, якої він форми і який це маслючок. Ми його підріжемо ножичком. Так, і роздивимось. Це маслюк. Маслюк зернистий, бачите, без спіднички він. Маслюк зернистий, так що сезон цих маслюків якраз у розпалі. Ну і це до комплекту ще один маслючок заховався тут серед оцих гілок. Бачите, як він глибоко заліз. Десь зглибока він вилазить, але ми його дістанемо звідти. Так, і ямочку ми закриємо і маслюка роздивимося. Так само маслюк зернистий, без спіднички, маленький, красивенький грибочок, якісний. Ось і закінчився наш ранішній такий бліц-похід, коротенький, зранку. І ми знайшли кілька цікавих екземплярів, але отримали задоволення на 100%. Всім вам бажаємо гарних знахідок і привіт передаємо нашим колегам Віктору. Я фанатик канал і наш сезон Сергію. Ну а гриби, питання, будуть ще гриби в цьому році? Дубові, отакі як цей. Знак питання задає цей гриб своєю формою. Чи вже на соснові перейдемо? Залишається питання, але відповідь в наступних наших походах. Підписуйтесь на наш канал і всім гарного дня і гарних знахідок.